Сьогодні день народження у жінки, матері, бабусі та прабабусі Анни Йосипівни, доброї, турботливої та працьовитої. Вона усю свою душу та любов вкладає у виховання рідних людей. Саме завдячуючи її мудрості та доброті, на сьогоднішній день ми маємо громадського діяча та лідера народних думок Олександра Поворознюка. Адже він завжди прислухався до матері та цінував її настанови. Ж у свій день народження прийміть щирі слова привітань з побажаннями міцного здоров'я та довгих років життя. Тож прийміть найщиріші вітання від сина. Дорогенька моя матуся, хочу поздоровити тебе сьогодні з днем народження. Побажати тобі саме головне здоров'я, мирного неба. І дуже тебе прошу, просто живи на радість мені, дітям всім, внукам, правнукам. Просто, мамуть, живи. Дуже дякую тобі за те, що ти мені дала життя. І дуже дякую тобі за виховання. Я дуже пам'ятаю твої слова, коли ти мені завжди, як я підростав, ти мені говорила, при будь-яких обставинах оставайся сам собою. Я стараюся це робити і буду це робити, щоб ти завжди знала. Я був, є і буду оставатися таким, яким ти мене воспитала. Дякую тобі, матусю, за все. Задля тебе готовий на все, ти тільки не плач. Я любив і люблю тебе, моя рідна матуся, моя рідна матуся.